Вітаю всіх з вами, Скайлес, ми продовжуємо грати ігру під назвою War Tales. І так, ми закінчили на тому, що виконали завдання, яке йшло у нас по цій шкалі, по судьбі Лудерна. І тут якраз у нас були проблеми з кабанчиками, ми її якраз рішили, тим, що запалили там полум'я і, в принципі, зачистили тих кабанчиків. Ну, в принципі, якраз після цього в нас з'явилося ще одне завдання поряд, якраз ми його будемо зараз виконувати. І думаю, ми якраз після цього підемо, пошукаємо тут якраз тваринок, там якраз коли я отут виходив, бо там вони бігали були, то я зараз заб'ю, отримую каркас і якраз виконуємо це ще завдання, якраз цим всім. І після чого в планах у мене буде ось таке. Зараз підемо, будемо шукати десь черепки, щоб зачистити оцю локацію. І по ідеї, ми виконаємо два завдання, як я зрозумів, бо що тут, в принципі, з бандитами щось в'яжеться. І ось тут щось з бандитами. Хоча тут бистріше все, що просто він десь загубився, мені треба його знайти. Але я думаю, що бистріше все, що винуваті в цьому бандити, або він просто десь лежить в якихось лісах. Може бути таке. Я щось проходив про це провтикав. Ну і також віднесу 20 хоботків цих москітів. Я сюди його отримаю, там певний предмет, який вони мало би віддати мені за винагороду. Так, і ще треба буде нам піти. Треба ще виконати завдання полювальників. Ну, десь тут виконується, там десь труп мав бути. Ну, в принципі, таке. Подивимося зараз, наскільки в нас вистачить часу, щоб це все зробити. А зараз ми будемо поки що виконувати цих два завдання. А далі вже подивимося. Так, забігаємо сюди. Я тут вже все зачистив. Ага, тут людина з'явилась. Песер Вінфельс. І я радий тебе бачити. Так. Ну, коротше, йому треба допомога. Еверхант – це госпак. Ні, не полював, але був би непогано пополювати. Речі, що ти мені ще шкалу забавниш, то це буде просто чудово. І ще зі мною будеш йти, боже. Тепер мені прийдеться ще тобі їжу давати. Ну, добре. Давай тебе сюди перетащимо. І побіжимо сюди, там десь мають бути якісь тваринки. Блін, мене їжі не треба зараз обідати. Ну, просто поїсти. Але щось я вже не бачу тут тваринок. Минулий раз вони були. Да, і до речі, я розібрався з деякими цими прибудовами, які я тут поставив, що вони роблять. Ця штука, бистріше всього, що це якась бічувальня чи щось таке. Ми беремо, натискаємо на ту людину, яка щось производить, і у нас збільшується продуктивність його. Ми натискаємо конфірму, і тепер у нас роб буде працювати швидше. Чи ефективніше, там, здається, воно буде давати якісь бонуси, але я щось так і не зрозумів, які, в принципі. В чому прикол, я оцього ще до кінця не зрозумів, ну таке. Так, давай поки що закинемо сюди ще їжу. Ачка, а якщо я оце закину? Що буде давати жир і м'ясо? Зрозумів, добре. Тоді давай спочатку пацюків. Так, тут... Мені ці каркаси треба, так що я тут нічого не зроблю, на жаль. Так, тут в мене вишеньок не вистачає. Давай просто одну докинемо, щоб Бренді вони вже робили. Тут там підемо бренді робити. У нас є же ж. Да, тут я вже все обробив. Тепер ти підеш сюди поки що працювати. А чому ти не назначаєшся? Так, чекайте, у мене муха якась літає. Відігнати її. Так. Нічого я не можу поставити. О, нарешті. Так, і до речі, тут ще є один прикол. Тут теж можна з нею взаємодіяти. Сюди ми кладемо труп. І, оказується, якщо ми сюди поставимо, тоді у нас буде генеруватися інфлюенс додатковий. Тобто, отакий от прикол. Я думав, це просто поставити людину, він буде генерувати більше. Але, оказується, що ні. Треба сюди трупи класти. Там, де скільки, 3 трупа треба, щоб воно щось виробляло. От такі от приколи. В принципі, більше тут такого нічого нового я не дізнався. Да. Тут, до речі, ще подивився, був, які ще є предмети. Там є доволі непоганий предмет, якраз в цьому регіоні можна надибати. Це тренувальний манекен, який буде давати більше XP. Якраз те, що мені потрібно, тому що мені XP тут дуже не вистачає. Тому що мені треба побістріше докачати хоча б той 8-й рівень, щоб щось уже мати.
Це просто жах. Як воно довго качається в цій грі. В цьому режимі, який я вибрав. Так, все, відпочиваємо. Так, you drop happiness increase by minus 3 вільха, the friend of beast, map your companions. Ага, тобто якщо ми сюди поставимо, то буде швидше щось виробляти, але на ньому буде кровотеча. А це погано. Добре, тоді я це не буду юзати, ну його. Чекай, назад. Тоді я це не буду використовувати, це мені не практично буде, я буду тут тупо витрачати ресурси на це. Мені це не потрібно. Ладно, тоді давай поставимо вас до костра. Поки що посидіть тут. Ах, да, прикол. Надіюсь. В принципі, мені зараз сильно не треба інфлюенса, краще я вже сюди його запихну. Я там сильно воювати зараз не буду. Так. Ринок я щось не бачу. Хоча я пам'ятаю, тут бігали вони десь. Думаю, якраз їх завалю тут, але ні, не вийшло. Так, до речі, він там казав, що він мені дав якусь мапу, да? Да, от він мені якусь мапу дав. У мене вже дві мапи, просто бачу. Так, і це, швидше за все, біля міста знаходиться мапа. То сюди мені швидше за все треба піти. І я забув, що в мене є ще отака мапа. Тут дві річки. Чи це озеро? А, все, я зрозумів, де це. Це швидше за всього. Десь знаходиться ось тут. Оцей будиночок, швидше за всього, а оце дві водички оці. Хоча, може, це з цього боку. Може, це ще тут. Ні, це трішки не то було би. Да. Максимум, що ось тут. Давай тоді побіжимо, подивимося, чи це тут справді. А, от якраз тваринки. Давай я збережусь. Якщо що, там дуже погано буде, я перезапущу файт. Але, в принципі, той файт я виріжу. І неудачно вийшов. Але, я думаю, вони мене сильно не... А, це навіть не ті кабанчики. Але вони теж будуть больні. Бити, це 9 левел. Тобто боляче, больно кажу. Так. Добре. Починаємо наш файт. Думаю, може навіть я пропущу, бо це трішки довгий бій. Але в принципі, це сильно не буде міняти нічого. Я, в принципі, думаю, більш-менш буде цікаво такий файт виграти. Так, що тут у нас? 150 хп в кожного. Тут треба на масові атаки йти в основному. В принципі, в мене лучник є. Я хотів би мечником ще тут порубати їх трішки. Да. Тут ще, до речі, можна сокирою вальнути. Добренько так в ним. Так, от вас розставимо. Лучників сюди поставимо. Все. Так, в основному двоє ось тут будуть бігти, а всі інші вже десь з іншого місця будуть. Так, якщо я сюди добіжу, я по скількох вальну? Тут по мінімумі, тут по троїм вальну. Так, якщо сюди поставлю, ну таке. Якщо з мечом, по троїм також можна бити. А я краще з сокирою забіжу, що від неї буде більше користі. Давай поки що отак ударимо. Кровотечу визовемо. І будемо крутитися. Прекрасно. Так, ну це по крайній мірі ще поки що нормально. Виходить у нас. Сильно не страшно. Поки що, поки мені ще сильно не пробили всю броню і все підряд. Так, давай тоді закінчимо, хто там наступний. Оцей, да? Так, надамажили його. Давай будемо ставити протекцію. А як його не заділо? Це працює. Ось мені об'яснить. Ладно. Ну не так мало працювати. Да. Добре, тоді давай. Ага, так я мене не вийде вдарити. Добре, тоді по двоїм б'ю. І рубаємо. Це не здохне, на жаль, від кровотечі. Треба трішки ще допомогти демеджем.
Надамажили, тепер ще тебе треба роздамажити. Все, думаю, вистачить тепер кровотечі. А, чому? А, тому що це не ці. Да-да-да. Це правильно. Все як треба. Ну, в принципі, тут в мішка впорається наш ведмедик цей тур. Так, ми тепер підведемо наших лучників. Будемо по трім валити. Якщо вже так не виходить, то краще вже так зробити. І оцього відштовхнемо. А, навіть приб'ємо. Непогано. Так, ну, цю частину ми вже зруйнували. Скажем, прибили. Я відступив. Зараз ще один, якщо підбіжить, буде тупо чудово. Так, давайте... Ні, тут ще рано. Тоді тут просто підійдемо поближче. Так, ці дуже тяжко буде в цьому добігти ще, а цей може ще нападе. Якщо будемо просто битись, як можемо. Ага, у них є атака, яка вертається. Окей. Тоді давай доб'ємо його. Він нам тут не заважав дуже той сильно. Так. І вовками щось не дуже хочу лізти туди. Давай краще, хай вони тут просто постоять. Я їх просто пропущу ходити і все. Ці щось просто встали і стоять. Так, добре. В принципі, легенько. Навіть оце зараз блискавка вальне. Зараз можна ще кинути отрави їм трішечки. Головне, щоб під блискавку не попасти. Угу, чудово. І давай вже цього доб'ю. Прекрасно. Все. Тут ми закінчили. Угу. Ну, це було очікуємо. Ну, вони максимум, що мені броню тут зб'ють і все. Це, в принципі, як для мене приємно. Це не дуже ти боляче буде. Якщо мені, звісно, повністю ХП хтось не зб'є, це буде погано. Але такі кабанчики легші, ніж ті, що отравляють і наносять кровотечу. А та ті більше демеджу наносять, ніж ці. При тому, що я можу дефати нормальною мішкою моїм туром ці всі атаки. Так, знову їх отравимо і відійдемо. Добре, вона стоїть. Так, і давай будемо стріляти по цьому кабанчику. Угу, чудово. Добігла все-таки. Ну, це не дуже тилячно, в мене, в принципі, там броня нормальна. Їх щитовиків. Так, мінус один кабанчик. Чудово. І зараз доб'ємо цього. Але це погано, що воно так стало. Я буду відходити, щоб було місце пройти моїм людям. Все, ми закінчили. Ну, ми доволі безшвидко таких розвалили. Чотири всього кабанчика вже залишилось. А ні, більше. П'ятеро. Треба головне зараз вивезти з цієї точки. Угу, все, вивели. Зараз можемо евакуювати звідси людей. І вовчика нашого новенького. Треба, щоб він трішки прокачався все-таки, а то тут йому буде дуже тяжко, та й надалі. Так, ну тут просто б'ємось. Тут більше нічого не можемо робити. О, прекрасно. Так, ну а то дуже вовчики закінчить справу. Так, і другий. Ось. Чудово. Все, залишилось два кабанчика. Один зараз здохне бістріже всього. Да, кріт влетів. Просто прекрасно. Так, і тут ми просто будемо різати. Так, тебе забираємо звідси подальше. А з іншими... Да, тут так не вийде. Бістріже все, що я лучником його доб'ю вже. Ти просто стій. Ну-ка, я дотянусь з писом. Да, дотянусь, але я не знаю. Нема. Не бачу типу, смисла це робити. Я просто так зроблю та все. Ну, все. Ми закінчили цей бій. У нас 11 каркасів, навіть піде трішки на всякі ресурси. Нам вистачить. Це доволі непогано.
Все, вертаємося тоді до друїдів, яких ми зустріли в минулій частині. І зараз віддамо їм ті каркаси, і вони нас навчуть якимось рецептом, чи що там, не знаю. Там казали якісь малюнки, вони нам дадуть казати, як їх робити. На, даємо вам каркасики. Це татуювання. Оце Observer Paint. Окей, кому я дам це? Ну, давай капітану дам. Да, це татуювання на лице. Все-таки, ну що? Яку мені йому вибрати? Ну, око таке собі. Оце можна взяти йому, в принципі, буде непогано. От ще колір можна вибрати. О, тут навіть колір можна вибрати. Ні, тоді я виберу лучнику. Там буде більш прикольніше. Ось так от. На очі поставити. Якусь ось цю, наприклад. Зробити чорним. Так, хай буде. Ага, тобто ще можна щось взяти. Ну давай. А, це я тепер маю давати ікла, щоб нові татуювання нанести. Не? Ага. Ну, все, я зрозумів, окей. Ну, давай тоді білу тобі. Да. Все, зрозумів. Тепер я можу тут, якщо що, татуювання наносити на своїх людей. Окей, тоді мені більше це не дуже потрібно. Я думаю, тут буде щось покраще. Вони якісь, може, да, бафи або ще щось таке давати. А це просто кастомізація, казалось. Отаке от. Ну, добре, тоді що? Я побіжу шукати ті точки. Коли їх знайду, то я вже продовжу записування. Якщо побачимося через пару секунд. Що ж, я добіг до цього місця. В принципі, похоже, як на карті показано. Ну, тільки тут такий кут я не виберу, на жаль. Ну, скоріше всього, що це є воно. Це, походу, ті, з ким він, цей професор, мав би зустрітися. Ну, давай підемо, будемо вже дивитися, що там нам будуть говорити. As for what happened here, let's say you'll find out shortly. I hope for you. Let's follow the trail. We can talk again. Окей. Так, ми маємо йти по слідам. Окей, побігли тоді. Ух. Тут нас не вийде пробігти, тут толпа ця йде. Нам прийдеться зачекати, на жаль. Що робити? Напевно, я промотаю, поки вони всі пройдуть, і тоді вже продовжимо заходити за цими слідами. Так, більш-менш вони вже пішли. Що, давайте продовжимо наш шлях. Надіюсь, ми не будемо з ним перетинатися. Ні, ми не перетинаємося, слава Богу. Ну, якраз то ще й офіцери ці йдуть, патрулі. Ого, нам, напевно, з ними треба битися, да? Тоді давай збережусь. Я не знаю, чим це може закінчитись. Там, в принципі. О, ні, не ховайтеся. Куди ви? Ай, йо-моє. Давай я тоді, може, встигну з загрузки. Зараз подивимося, чи в мене вийде встигнути. Щоб вони не зникли. Ні, не встигну. Ай, йо-моє, що ж так везе то, га? Майже виконали завдання. Ну, я чекати, звісно, не дуже то й хочу. Але нам, в принципі, треба зараз перепочити. Так, я перепочив. Да, вони все-таки ще знову не появилися. Ну-ка, давай я побіжу сюди. Подивлюся, чи знову мені не прийдеться тицяти по ним. Щоб я міг
в принципі, проявити їх тут. Якраз ці ще не дійшли, так що, в принципі, це все можна буде якось провернути. Єдине, що я трішки провтикав з цим. Так, і вона більше мені не показує. Але бістрілюся, що зараз вони появляться. Ай, а що я застряг? Ага, все, побігли. Так, ви появились? О, появились, чудово. Вперед. В бій. Так, зберігаємося. Надіюсь, це раз не буде такого приколу, як цей був. Я знову застряг. Та йому, що ж так часто застрягаю? This ghost pack is ideal for what you're trying to accomplish. I need three of these monsters alive. Три монстра живими? Don't give me that look. These abominations. А як мені їх ловити? They were made in a secret Alazar's Chains. От як мені їх ловити. Окей, зрозумів. Бо я до цього пробував їх ловити, але в мене не виходило. А тут треба спеціальні кандали. Окей. Ну тоді давай виконаємо завдання. Так, троїх зловити треба. Так. Що тут у нас робиться? Нас розкидало нормально так. Цього чогось що сюди занесло. Давай тоді всіх зараз сюди закинемо. Ось так от. Всіх позвільняємо. Мовкам сюди саме кінець поставимо. Такі будемо мечами, наверно, кидатися на них. Раз вистачить демеджа, думаю. Щоб їх не вбити, але роздамажити нормально. Да. І заграємо спочатку оцього. Так, ну тут я швидше приб'ю його. І давай цього будемо бити. Чудово. Двоїх вже заграв нормально. Можна оцього спіймати ось цього. Ось цього я швидше приб'ю, якщо заграю. Може бути таке. Так, цього заграємо. Ну він, в принципі, жирний, так що там довго прийдеться валити. Ловимо. Мінус один. Тут навіть мені показується, що мені треба зробити. Окей. Так, по ідеї мене... Да, має вистачати 100%. Чудово. Давай тоді ще оцього загрю. І будемо зараз ловити його. Прекрасно. Все, я троїх зловив. Завдання є зробити, тепер просто перебити їх. Тут я не добіжу. А в принципі можна використати п'ять скіл. Чудово. Поінти я відновив. Четверо. І ще один залишився. П'ятеро, виходить. А тут уже шестеро показує. А де ще шостий? Ладно, я не бачу шостого. Ну да ладно. Я буду їх тут чекати. Хай підбігає. А, вон, все, вже бачу. Шестеро. П'ятеро стоїть. Тут одненький. Тоді перекидаю цих людей сюди. Лучниками я допоможу добити цього. Будемо теж висуватися. Так, а ти йдеш сюди. Він не треба в'язуватися в бої дуже сильно. А в принципі, я думаю, навіть краще було б ще одного чугайстера зробити. Чим мати цього там сповільнення такий собі. Така собі здібність. Як на мене, так. До речі, адезіти. Ага, от вони. Повилізали. Добре. Тоді робимось так. От біжимо сюди, кидаємо в них отруту. Ось так от. Будемо зараз трішки надамажувати. На цих сильно перейматися не треба, треба оцих вальнути бістріше. Так, і знову отруту. Не дотягується. Та мав. А, я все дотягнувся. Чудово.
Так, ну, трішки втанчуйте, будь ласка. Я вас прошу. Оживіть. У мене просто нема кого звідси перетаскувати так швиденько. Просто не вийде напросто зробити мені. Вистрілився, що мені прийдеться отут обходити. Сюди дойти цими людьми. Не, що може я лучниками тут все зроблю. Як треба. Так от. І давай. Аїм. І вистріл. Все, по ідеї, він має стухнути від кровотечі, від ядів також. Так, а тут треба щось робити. Угу. І закидаємо ще раз. Підходимо людей. Ну тут, в принципі, все більш-менш нормально зараз обійдеться. Там отрути я накидав нормально. Це 100% скисне. Оця примара, яка прийшла. Головна. Ночне жахіття. Так, давай тоді бустимо тебе ще. Ти сюди не добіжиш, на жаль, да? Добре, тоді сюди біжи. Швидшення прийшло чудово. Я майже добіг до ворогів цих. Я би кимось. Це вже радує. Так, ну іншими вже таке. Ті поки добіжать. Я вже бістріже всього цих вже вольню всіх. Так, здохне? Чудово, 174 демеджа. Нормально. 174 демеджа. Просто чудово, я б сказав. Так, стріляємо. І хто там наступний буде із цих? Ніхто, да? Давай тоді тебе застрілим. Так. Роба напали. Ну, в принципі, все йде доволі гладко, я скажу так. Більш-менш гладко. Да. Навіть ніхто не тікає. В принципі, я б сказав, що просто чудово все йде у нас тут. Так. Залишилось тебе ще прибити. Все, ми закінчили тут. І просуваємося далі. Так, б'ємо тебе. А, тебе не штовхнемо, да? І робимо так от і закидуємо. І відійдемо. Так, мечник уже доробить своє діло. Просто заб'ємо цього вовка. І відійдемо, щоб інші могли пройти. Тут біля ведмедя мало хто зможе пройти нормально. Хоча, так от можна буде пробігти. Тоді трішки злякається, ну таке вже. Якщо втече, то не так, то лячено буде. Ну, мені, по крайній мірі, не буде. Я не буду сильно переживати ще до цього. Так, мінус ще один. Думаю, ці вже не добіжать до кінця цього ходу. Не що цього дуже сильно продамажить зараз. А він переживе. Оце так, бо цей кабанчик. Кабанчики менше дамажать, чим вовки. У них нема стільки скірів на демедж. Так, один злякався. Ага, тобто якщо я пробігаю по трупу, то це дає мені переляк. Угу. Треба буде попробувати це зробити зараз. 27 демеджа, ну небагато. В принципі, як я й думав. Так, тут ми просто стоїмо. Тим вже точно не буду ходити. Ось не бачу. Ні, якщо я пробігаю, воно все-таки не дає. Як я думав. Я не знаю, чи він злякався. Тут ніби нічого такого не було, щоб його налякати. Все, ми їх зачистили. Так, забираємо все. Продовжуємо. На, держи. Так. Держи. Spike color.
Ну-ка, ще заглянув, що це таке. О, у мене чугайстер прокачався. Ага, і ще одне завдання. А, вот, як от, тобто це цепочка завдань була. Тепер нам треба от сюди йти і от сюди йти по завданню. Investigate the situation as large tracked camp. You may not want to treat her. Ага. І що краще вибрати? В принципі, саме найближче це ось ця місія. А далі вже можна буде ось сюди йти. Ну давай сюди збігаю спочатку. Так, і що це я отримав? When this unit has 30% health or less, it gains berserk. Ага. Блін, це прикольно буде для цього. Для мого ведмедика. Тура. Забрати оці capacity і поставити для тура оцей предмет. Зараз давай зробимо його якраз. Хоча там не дуже часто і на 30% доходить, але... Блін, може тоді дати все-таки вовкам. Блін, у мене альфа вже 9-го левела. У мене, блін, мої люди не можуть дойти до 8-го, але вже чугайстер на 9-му левелі. Це капець. Настільки мало треба йому рівнів. Опита. Давай я йому сили прокачаю. Так, і давай скрафтимо цю штуку. Де вона є? Так, це вона, здається, так? Да? Так, крафтимо. Хоча, здається, у ведмедів якраз і йде берсерк по замовчуванню. Якщо не помиляюсь, там якщо ХП підходить до кінця. Да, так що, напевно, все-таки дам я своїм вовкам оцьому. Damage increase 10% in combat. Ні, давайте тоді цьому віддам. Де цей предмет? Я ще тільки що скрафтив, де він? Ось я не бачу. О, до речі. Я зрозумів, що ці ложки якраз треба ставити в своєму кемпі, і тоді ми можемо, в принципі, ловити, наприклад, пацючків якихось або ще когось такого. Да, отакі от приколи також. Забув про це сказати. Так, ну одна карта мені вже не дуже-то важлива. Треба буде піти по іншій карті, зробити завдання. Треба до міста підібігти. Чекай, чи це... Я не знайшов того місця, я підбіг якраз до міста. Я до міста підбіг. Я все-таки не знайшов цієї карти. Окей, тоді треба буде потім ще пошукати. Я перепутав одну з другою. Не буває таке. І зараз це усвідомив. Ладно, я щось не можу знайти цього предмету. Я його ніби скрафтив. А, во, боже, я сліпий. Не замітив. Все, держи. Так, і ще одне. Треба взяти цю шкіру переробити. Ось так от. А це на м'ясо. Пустити. Це, до речі, теж може піти, да? Да, чудово. Тоді давай, іди працюй. Ой, назад. Іди працюй. Все, чудово. Ну все, відправляємося. Надалі виконувати наші завдання. Там в мене, в принципі, грошей вистачить, да? Ще на один, да. Ще на одну очівлю нормально у нас вистачить грошей. Так, да, я все-таки біля міста цього місця знайшов. Ну тоді давай побіжимо виконувати те завдання біля того, в тому кемпі. Бачу, вони навіть не агряться ні на кого. Може вони на мене теж не агряться? Ну давай я збережусь, попробую. Чи що? Якщо не встигну втікти, то... Ні, вони агряться. Ви мене що так підвисає. Всіх загрив. Всіх, кого можна, загрив. Я ще й відпочивати хочу тепер. Ах, капець. Жити хоча б буду? Оці бачу біжать далі за мною. Їх четверо. Ну, надіюсь, я зможу зараз відірватися від них. А ці біжать далі. Кого зі мною біжите? Відваліть. Геть. Може, як вони вже вилучаться, капець. Треба сюди добігти, і, в принципі, я вже можу і на собі відпочивати.
Я вас зрозумів. Та, добре, що я зберігся. Добре, що я зберігся. А звідки тут кабани взялись? Алло? Тут не було кабанів до цього? Це таке. Хватить. Зупиніться. Я вас прошу. Що це твориться? Жах. Треба влягти десь тут відпочити. Зараз трішки зарізу на цю гору. У мене скоро їжі не дуже багато буде. Таке вже добре. Так, чудово, ми відпочили. Чому не вистачає? Що там вистачає ще не одного? А, це. Добре, тоді давай я загружу сюди. М'ясо у нас було. Що ти скажеш? Знову гакера, щось не то. О, Боже. Я вже це візьму. Так, гроші треба буде платити наступний раз. Так, нам треба сюди спочатку забігти. По завданню. Так, з тобою поблакати, да? We'll need all the guard told us about a monstrous carcass surrounded by strange tracks. The pack attacks are you well prepared, mercenaries? Make sure you are and let us. Ага, мені дадуть нову стратегію. Перспектива. Окей. А ти що скажеш? I won't take part in this hunt. Someone has to. Ти нічого не скажеш, я тебе просто обікру, поняв? Ну все. Так, що там? Це той рецепт. Ось він. Вивчаємо. Основа їжа з'явилась. Росвін, сідр і сіль. Угу. Тепер вже я знаю, куди сідр мені використовувати, бо що я, то, в принципі, я його міг вже виробляти, але я не знав, куди його дівати. Які рецепти. Ну, тепер хоча б вже один рецепт в мене з'явився. Це вже радує. Так, і здається, тут і таких кемпа два. Оце ще є, да? Small Tracker Camp, да. Тут їх два, тобто я два рази більше рецептів можу на цій області отримати. Так, ну, біжимо. Це що таке? Ага, це якраз те, що ми шукали. Так, якесь нове місце. Ага, треба слід до крові йти, окей. Зберігаємося і йдемо за ним. Вода нам знову прийдеться з примарами битися. У принципі, в нас більш-менш нормально все це йде, так що да. В принципі, це впораємося спокійно. Так, надіюсь, це вони. Надіюсь на це. Це знову затягнеться надовго. Прекрасно. Надіюсь, що це все-таки ті, кого треба було прибити. Якщо ні, то це буде прискорно. Походу, це не вони. Ладно. Ото я трішки опиту отримав і трішки шкіри. Щодо шкіри, до речі, треба ще догрузити. Да. Так, нам сюди треба. І далі. На саму гору, да? О, секретний. А який він? Ага, тобто з цією місією воно появляється, да? Мені треба з кимось тут побалакати. Угу, от вони. Це до тих, до кого ми йдемо. Переймаю строй. А ну-ка, а якщо ці добіжать? Чи вони вже добіжали? Я не зрозумію, тут якісь завдання трошки дивні. Я спочатку допомагаю одному робити, а потім другим допомагаю і гижу першому. Тобто, там спочатку з суддями, я звільнив цього, а потім його наздогнав і назад вернув. А ти тут зловив, і тепер треба зруйнувати і їх прибити. Бистріше за все, як я зрозумів. I wouldn't touch that if I were you, mercenaries.
Да, вот цей тип, якому я помогав. What you see here, trackers, is the result of almost half a century research. This beat is one of the greatest accomplishments of the University of Al-Azhar. Second... Hey, why would you want to lure the ghosts back here? Don't you think we have enough of them to deal with as it is? The ghost pack? No scholar worth their salt still cares about the ghost pack. What we're trying to lure here... Press stiff. You're trying to lure the beast to Ludern. Do you want to wipe out the entire region? Mercenaries, if they go through with this, it will spell disaster for our kingdom. Please, help us. Nonsense. It's a perfectly calculated risk. Pay no heed to the protests of uneducated knaves. We who dedicate our lives to the pursuit of knowledge know... Mm-hmm. Тобто від тих я отримаю те, і від тих я отримаю те. Просто єдиний вибір, до кого піти, тобто за напасти на тракерів, або на назарців. Ну ті, в принципі, їх досліджують, а ці не подобається, в принципі, що не має діла з ними, і чому вони їх не знищують, я так зрозумів. Що тут краще вибрати? Головне, щоб платили, але, блін, що ті заплатять так само, що ті заплатять так само. І те саме дадуть. Ну, якась дикуха, чесно. В принципі, я би допоміг цим. В принципі, вони там вивчають їх. І це навіть могло би допомогти людям, але вони б, напевно, потім використовували їх в своїх цілях. Тобто військових, дивлячись, що вони більш-менш агресивні такі. У них репутація не дуже добра. Що я його... От не знаю, кого вибрати. Чесно, я б оце зробив би. Але при цьому оце б ще вибрав. Я не знаю. Ну, давай я нападу тоді на... На... Професора, напевно. Хоча... Я не знаю. Давай на професора нападемо. Ладно. Якщо можна проти Алазара повністю, то вже. Нехай воно і буде. Так, тут у нас п'ятеро ворогів, тут троє. І тут п'ятеро ще. Ось цих щитовиків я сюди перекину. Тут два щитовика і один лучник. Ну, в принципі, лучником нам таке. Тут залот, і тут двоє тих більш тратівливих ворогів. А тоді ще сюди тура закину. Ось так от зробимо. Цього ми поміняємо. Ось так от. Тебе сюди закинемо. І ось так от. Так. Скерую. Давай сюди. Будемо зараз крутитися. Все. Да, лучники, як завжди, першим ходять. Нічого таке ж сама. А, ні. Угу. Він багнюку розкидує. Окей. Тоді давай будемо його прибивати. О, ще й кританув. Чудово. А чому він не б'є його? Підійшов, стоїть, дивиться на нього. Здивний.
Це пробиває броню нормально. Так. Давай тоді ось сюди встанемо. Надіюся, тут подуїм вальну. Да, вальну. Чудово. Так, не вистачає ще одного поінта, на жаль. Ну, добре. Ти тут уже пробиш. Так. Давай тоді гарпуном закидаємо. Якщо вже так не буде, то так зробимо. Ого. Нормально такий демедж вийшов. Ну давай поки що так юзнем. Щоб хоча б якісь поінти були. Да, ну вони боляче б'ють. Дуже боляче. Так. Професор кулакам б'ється? Десь мені здалося, ну-ка щас. Да, в нього нема зброї. Є-моє. Та не безоружено напав. Ну як? У нього свої то війська є. Але й безоружний. В принципі, він сам захотів напасти, так що вже таке. Так, то що так. Ну, давай по колосу вольно. І давай ще додамо йому. На цього перекинулось. Ну, теж непогано. Там ще квіт зайшов. Там все йому збив просто-напросто. Так, давай тут поможемо цього розбивати. Давай зараз ще кузь зробимо. Посмертний кузь. Чудово. Так. Тут я вже ні до кого не біжу. Давай сюди відбіжем поки що. Два лучника. Ну, лучників то можна не боятися. Вони демеджа не будуть носити. Єдине, що будуть просто дуже сильно мене сповільнювати. Це єдиний мінус цього всього діла буде. Ууу, я зрозумів. Це вертає атаку. Це так само мені вдарив. Майже все зніс. Боляче. Дуже боляче. Ну, в принципі, тут вони зможуть втанчити більш-менш. Раз їм ще підкріплення. Ой, або краще би я цього вовка не закидував. Основний файт буде по центру. Справа там буде такий собі файт. Там менш больніший буде. Так, ну, цей поки що зовсім не буде участвувати в боях. Його дуже легко тут розбіють просто. Оо. Що собі мені тут позносили ХП? Ну, давай тебе доб'ємо. А ось тут уже займемось отак от. Ні, не вийде. А ну кейс, вони задіну? Задіну. Оо. Що робити? А тоді цього добити. У ньому і так. Стоїть захист. Зараз проб'ємо його. Так, мінус ворог. Ого, нормально броню зносить. Від залетів. Чудово. Ти ще вдариш? Ні. Ага, я тут не зможу вдарити, на жаль. От тоді по своїм ще вальну. А там доволі непогана така кровотеча. Так. Що робити? Отак от будемо робити. І отак от. Прекрасно. Так, ну надіюсь, вона тут проживе трішечки. Потім підкріплення прибіжить у вигляді одного вовка. Да. Гарне підкріплення. Ну, цього мені не буде так-то сильно так-то жалко. Він, в принципі, не з моєї команди. І на ньому немає знакового, так що, в принципі, за нього переживати не стоїть. Якщо його приб'ють. Так, лучника зараз ми завершимо з ним. Да.
Чудово. Тепер нам би було б непогано підбігти от сюди. Професора поки що заб'ємо. На нього, нам він не дуже той потрібен. Так, єдине, що тут треба буде підбігти зараз. З цим треба впоратись якось. Так, вовк, іди сюди. Чогось треба своїм? Ні, по моїм. Жаль. Так, мені вже майже всю броню збили. Це єдина проблема. Але, в принципі, зараз ведмедик там все порішає. Давай туди відправлю ще одного. А, в неї мало ХП. Погана ідея відправляти її було. А тут ще ніяк не пройдеш. Всюди це болото. Скидане. І тут ще цей рекрут стоїть, який мене буде штовхувати. О. Розбиваємо. Все, мінус ворог. Чудово. Так, мінус ще один ворог. Прекрасно. Так, це я якраз відступлю двома. Їх там майже нічого не залишилось. Превеликий жаль. Ага, я не задіваю їх обох. А чому? Ну, добре. Це вже буде так. Ну, було б непогано, якби він задів був. Так, підведемо цього. Він там нам поможе. Такий самий? Да, такий самий. Тоді нормально. Так, будемо зараз ламати їм броню. А чому? А, бо вони не загрались. Точно. Я ж не поміняю йому ще скіли. Так, забирайся звідси. Живи, будь ласочка. Ти йди допомагай. Але поки що, що броня і ХП більш-менш в нормі. Ні, професори, чому ви пішли під блискавку? Зараз ваш розшибе. Йооо. Що? О, поінт. Ні, в мене тільки один поінт. Не буду бігти. Гарпуна я не зможу кинути. А, це вже щитом є. Весело. Так, пропускаємо хід. Так, броню мені пробили. Це погано. Зараз я буду пробивати. Чудово, мінус броня. Блін, не пробивається все одно. Ну, ведмедик як потерпи, тут нема кровотечі, ні отруєнь, так що, в принципі, він буде жити. Так, блискавка вбиває професора. Мої мотивуються через це. Прекрасно. Треба сказати. Так, тут зараз просто в спину вдаримо. Чудово, ще крітанули. Ну-ка, я зможу ще докинути це? О, чудово. О, як встали, класно. Треба цим тікати. Так. Отримали удар і відходимо. А цього треба якось подержати на цій території. А як це зробити, я без поняття. Як його застопорити на цій області? Він ж буде ходити все одно. Відозі тільки одного прибів оцього. А Сентрій буде живий. Що робити? Ого. Ну не того, оцього краще б ти вальнув. Ай, йоми. Відступим.
І ще раз стрельнемо. Прекрасно. Так, ти просто стій. О, він, по ідеї, може задітись. Мінус один. Але, в принципі, він і так уже майже не живий. О. Я не то натиснув. Я міг його взяти в заручники. Ай. Ладно, мій профтик. Там серйозний такий профтик. Да. Мало демеджа. Дуже мало. О, кріт. Так, ну, він не живий. Слава Богу. Все. Проблема рішена. Хоча, по ідеї, він все одно без догу тут. Від блискавки. Чудово. Ні-ні-ні, ми закінчимося до кінця. Будемо просто кусатися, битися. Може, навіть... Ні, полон цього я не візьму, бо він зірочка. Зірочку не можна взяти, на жаль. Ще правильно пам'ятаю. Мені дали булаву. 8-го рівня. Зараз подивимося, чи... Ні, там не вийде поміняти, на жаль. Так, це 8-го рівня. Да. Ну таке. Давай промонтуємося, похилимося. Будемо зараз з ними балакати. Прикольно. А я ще й устав. Нормально так навантаження йде мені. Ох, це що таке? Йо-моє. А, я ще й битися маю зараз? Блін, мене... О, боже, це поганий момент попався. Угу. Так. Ого. Нормальна така тварюка. Я можу її вивчити. After 5 applications, after 5 unit, flee the battle. Окей. І ставлю саме перед тих, хто саме найдовше буде бігти. Да, от ця точка, куди треба буде бігти. Дивіться, що тут посюди туманда, напевно, все-таки тою стороною влови. Так що так, блін, ще є болото. Воно мені тупо не дасть пройти. Ладно. Так, ти будеш саме в кінці, як і всі вони. Так от. Так, наступним що? Ми підбіжимо сюди, просто вдаримо її по спині. Вона вже зарилась на нього, так що тут уже по-іначому ніяк не вийде. Ой, от це він. Ну, бо ж не вбили його. Йо, тут ще стоять. А як мені вийти вообще тут? Просто не бачу ніяких варіантів втікти нормальних. Вони майже не просуваються. Якийсь прикол. Ще й наносять терор, а це ще наносить терор. І після п'ятого терору вони всі мають тікати туди. Да. Я тут ненадовго, тут на 5 раундів максимум. Своїм ще попаду, не треба. Не буду ризикувати.
Мене вже заблочили тут. Так, мінус вовк. Ще хтось прибуде до ворогів? На підкріплення? О, а чого лучник так далеко? Йо-майо. Да, цей лучник точно не вибереться. Да. Нема слів. Так, він закричав. Да, на всіх терор повішився. Да, походу тут варіант або просто втікти від того, що нас просто перелякає всіх, або просто добігти до цієї точки. Тут два варіанти, тут більше й нема. Треба якось оце хвильнути, щоб можна було якось пройти тут. Оце просто жах якийсь. А, може навіть це не може чогось треба пробігти. Прикольно. Ні, я тут точно не пробіжу. Мене максимум, що просто розлікає тут. Так, ну я хоча б прийти тут уже зможу. На тому дякую. Ну вже кровотеча є. Тоді не буду кидати. Так, переагрів на ведмедика. Що це за здібність? Flee. Flee the battle. Коли я можу активувати? Тому що я от стою біля своїх. І йому все одно. Блін, він в бій в'язався. Я ним контролити не можу. Тобто бігти. А ну-ка. Мало відсотків. Не вийде. В принципі, є варіант отакий. Сильно він мені не зважав. Ага, там мало демежу. Просто просрав ніж. Перевіряйте. Він зараз здохне так і так. Да. Прикол. Тупо оця туча зібралася, і я не можу тупо ніяк прийти там. Тупо одне болото. Просто геній, ти хто придумав цю місію. Я от не знаю, як я маю, в принципі, сюди добігти. Як? Я просто не розумію, як я мав би сюди взагалі пробігти, хоч одним персонажем до сюди. Або я просто не зрозумів правила. Ну, мені пише вийти з цієї локації. And get your companions to flee. Тобто я маю добігти туди і нажати оцю кнопку, щоб вони змогли втікти. О, вже один втік. З писом моїм. А, вони ще прибігли. Все, я тут точно не пробіжу. Ну, це лучниця навіть пройти нормально тут не може. Що вже говорити про інших. Я вже три терора. Да, дивна місія. Дуже дивна. Чи, по ідеї, остання має бути. Блін, ведмедик оточили, зараз він просто втече. Ну-ка. Добре, тоді просто пробіжимось. А, вони мені просто загородили шлях. Який кайф. Боже. Що робити? Я вже кастанув. А ну вас. Ідіотизм просто. Я не знаю, як це описати. Я ж ведмедів не можу добігти до кінця. Вже говорити про інше.
Якби вона так не встала, я, може, ведмедиком зміг пробігти. А так не вийде, на жаль. Просто зараз закоцай до п'ятого терору і просто втече на цьому і все. В іншому тут я не бачу. Що можна робити? В принципі, взагалі нічого не можна робити. Просто буду якусь тренувати те все на цьому. Ще один терор. І через один терор тупо майже вся команда втече. Деякі то вже повтікали. А, ще нові вороги прибігли. І кайф. Так, мінус ворог. Ну, цей точно вже не вибіжить. Четвертий терор. Ні, третій. Вистачить демеджа? Ні, не вистачить. І це зараз вдарить, і це втече просто. Очікуємо. Ай, боже, і дурдом. Ні, чесно, хто це придумав? Яка гліма місія? Чотири терора вже навішали. Чи кровтечу? Мене поінтів вже нема, да? О, гайкера взагалі нема терора. Може він якраз в ньому вийде проскочити. Головне йому дати поінтів. Добре, зараз попробую назбирати поінтів і гакером попробую пробігти. От один поінт є вже. Ще один поінт. Так. Далеко він не побіжить, на жаль. Ладно. Боже, цей лучник ще тут. Ай, вірха, ти невезуча. Чого ж ти так далеко залиш? Я її там не побачив. Ой, зараз вся команда розбіжиться просто. Дивіться, з 12 зараз десь 3-4 буде. А 11? Ага, ще один раунд, значить, є. Ну, тоді добре. Більше можна жити. Так, давай я загорю вовчиком. Щоб у цьому гакеру не було боляче. Ось тут ми допоможемо. А, до речі, у Корелі теж є можливість вибрати звідси. Ну, і теж не діє ця штука. Ну, побігли тоді, що можу сказати. А, я не можу. Чому? Ой, ще в Матильді. А як це працює? Тобто на деяких воно кастується, на деяких ні. О, до речі, підкріплень більше не буде. Уху-ху, то це непогано. На. Значить, я більшістю зможу втекти. А як це працює? Як на деяких терор не подіяв? Так, кровотечу заберу. Чи це не у нього було? А, він вже втік. Кровотеча була, щось перепутав, походу. Ну, буває, в принципі. Але я все одно не розумію, як це працює. Це дуже дивна штука. Так, Матильду напав. Так, зараз заречить. Ще деякі повтікають. В кого там на 14 колось. Скільки? Один. Чугайстер втік. А, 8, 6. Ого. Нормально. Це був поганий вихід. Добре, побігли.
Все, поміг. Пікаємо. Ворогів вже не залишилось. Надіюсь, вони встигнуть. Що з вовком стало? А, зрозумів. Мій лучник втік, і тепер я ним контролювати не можу. Окей, окей. Ну, а тепер на них терор завізав. Ні, гакера не завізався. Як це працює? Так, я майже добіг. О, одним вже точно добіг. Так, і... Ага, да, все, одним я втік. Чудово. Ні-ні-ні-ні-ні. Добіжим. Ким зможу, добіжу. Щоб легше було потім. Знову ре. Матильда втекла. Ех. Так, от лучник Касинал теж втече бистріше всього. Вона не встигне добігти. І Бардін теж втече. Полярний вовка може втече. Да, втік. Це зараз останні крики, і двоє тікають. На цьому закінчується все це бравада, так скажем. Да. І що, вони подохли? Ні, живі. Просто всі покоцані. Максимально. О! А це що таке? Each time this unit shows to be affected by terror, they gain rage instead. О, прикольно. Так, ну, що можу сказати? Завдання кончене. Однозначно кончене. Настільки хуйово продумане, що це просто жах. Просто бігти або лякатись. У тебе просто буде тупо вся команда поранена. Давай я хоч залічу деяких. Лікую. Ну, залізай. Може друга є. Чого не хоче залізти? Треба з другої сторони, да, щоб було? Да, походу. Ну, добре, хай вже так буде. Вже нічого не пороблю. Так, поїмо. Так, в мене нова місія з'явилась. Так, мені стільки трупів не потрібно. Дає 8 інфлюенса за... після відпочинку? Окей. Так, ці вже відхилились, да? Де ти йдеш? Де ти була в мене? Так, ні, ти сюди не йшла. Десь ти працювала, я вже не пам'ятаю де. А, ти не працювала. Ти на кімпі сиділа, да. Ви до стола вертаємо. Усе. Так, наступний хто піде? Ти підеш. А вовка я можу закинути? Ні, на жаль, не можу. Ну, давай тебе відправимо. А, ні. Ось так от. А, у нас ще перегруз, о боже. У нас ще перегруз. Так, весело. Так, цих я закинув. Тут даже не треба ще одного закидувати. Нам всього вистачає, ладно. Наскільки там треба мені ще? Речі, а всі на місці? Тур, так, три вовка, чотири коня. Да, всі на місці, просто всі покоцані сильно. Добре, тоді все окей. Тоді ця місця не така і трилячна. Тут можна щось купати. Блін, що мені робити з цим? Це, напевно, через оці предмети воно так жаліло, хоча... Не факт. Може через тіла. Давай тіла викину. Так. Це через тіла.
Я її викинув тіла, в принципі, полегшило. Зараз підемо викопаємо цю ямку. Я її не замічав до цього. Такий собі лут. Ну, хоч якийсь, добре. Я думаю, буде щось покраще. Нормально тут порозбивало людей. Да. Таке собі місце. Добре, тоді давай я вже закінчимо тому, що прибіжимо до міста і краще оце завдання зробимо. В принципі, ось на цьому і закінчимо. Так, побачимося зараз у місті. І так, ми вже добігли до міста. Зараз будемо шукати, де в нас, в принципі, завдання. Може бути там в холі або десь на ринку, тому що я туди ще не заходив. Так, ну-ка. Ні. Це не з ним. Значить, це таки на ринку десь знаходяться люди. Да, от вони. Це останнє завдання в цьому регіоні. Треба побалакаємо з ними. The beast you saw, that invincible monster, we now know why their aim was simple. Distract us so that their scholars could get their hands on what they've been eyeing for centuries. The tomb of the ancients. А де його знайти? The woman who fled during the fight will stop at nothing to reach her. We will go to the tomb and stop her from desecrating this holy earth. Okay. We'll meet. Ось тут вона знаходиться. Добре. Якраз по дорозі будемо. Ну, що ж. Ми отримали останнє завдання регіону, ми заповнили повністю шкалу. Ну, в принципі, я вважаю, що ця серія пройшла успішно. Єдине, що залишилось, це виконувати деякі допоміжні завдання і виконати останнє головне завдання, яке дається після 100%, після чого мені дадуть рецепт, дадуть змогу купити рецепт, да, який мені буде давати там деякі бонуси. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати. Дякую за перегляд. З вами був Skyless. Коментуйте, ставте подобайки і бувайте!